У діда Миколая напередодні чарівної ночі солодії вкрали мішок з подарунками, а діти-сироти допомагають чарівнику його шукати. Це не сюжет нового новорічного кіно. Це вистава, яку підготували для гостей учні та вчителі Цюрюпинського дитячого будинку-інтернату. Діти так старались, готувались к этому празднику. Каждый свою роль учил и хотел удивить всех приглашенных. І, мабуть, таки всіх удивили вони своєю грою, своїм темпераментом. Дійсно, діти, не дивлячись на свої фізичні можливості, грали, наче справжні актори. Жоден глядач у залі не залишився байдужим. Під враженням від новорічної постановки і представники благодійного фонду Устина Мальцева, які щороку в День Святого Миколая приїздять до будинку-інтернату, до того ж не з порожніми руками. Діткам були подарені подарки, які були зібрані. Акция «Стань ангелом добра для детей-сирот». В акции принимали участие жители всей Херсонской области. Спасибо им большое за то, что остаются неравнодушными к нашим детям. Цікавими іграми та піснями розвеселили вихованців інтернату студенти Херсонського державного університету. Молодь вважає, що саме від дорослих залежить благополуччя підростаючого покоління, особливо дітей з фізичними вадами. Кожна дитина повинна відчувати тепло і турботу, особливо в такі святкові дні. Ми приїхали сюди для того, щоб привітати дітей з цим дивовижним святом, побажати їм щастя, здоров'я, щоб їхні мрії здійснювались. Ми дуже раді завжди допомагати, і коли у нас випадає така нагода, ми завжди приїдемо і допоможемо дітям, ми готові спілкуватися з ними, проводити з ними час. На цьому сюрпризи не завершилися. Вихованців інтернату порадували ще й солодкими подарунками та іграшками. Дуже великі емоції отримали, все дуже здорово, супер. Побольше таких праздників, побольше таких приємних моментів, щоб вони більше улыбались, більше радили, більше могли друг другу передати, розказати. Директор Цюрюпинського дитячого будинку-інтернату Тетяна Княгніцька говорить, що дітки дуже зраділи подарункам, увазі та позитивній енергетиці, яку подарували гості інтернату. Все дітки дуже раді цьому празднику. Вони побачили, скільки уваги к ним, скільки їм принесли сьогодні подарків. І вони всі благодарні за ці подарки. Дарина Дишкант, Олексій Ставицький, телеканал Херсон Плюс.